У зручних кімнатах поліпшеного типу з душовими проживатимуть по 3 особи. Велика їдальня оснащена за сучасними стандартами, кімната відпочинку та психологічного розвантаження, спортивна зала. Це перший гуртожиток для контрактників військово-морських сил. І саме вони в майбутньому повинні замінити сумнозвісні казарми, які дісталися нам у спадок з радянських часів. Перевірити все особисто до Одеси приїхав президент України Петро Порошенко. Готові кімнати і для моряків, захоплених Росією у полон. На столі на них чекають листи від маленьких українців з привітанням з Новим роком та Різдвом та побажаннями якнайшвидшого повернення додому. Діти прислали військовополонену нашим морякам свої побажання і привітання з Новим роком. Бажають витримки і віри в надії. Шановні військові моряки Бердянська, Нікополя, Янікабля, ми дуже чекаємо вас вдома. І сьогодні потужна заява з боку Європейського Союзу, лідерів Німеччини і Франції. Весь світ бореться за ваше звільнення. Тут вас чекають не тільки рідні, не тільки батьки і дружини, не тільки діти, а й чекає вся Україна. Приїдете, почитаєте дуже зворушливі листи українських дітей, які написали вам, як вони вас люблять і як вони вас чекають. Президент додав, що на моряків чекають і командувач військово-морських сил Збройних сил України адмірал Ігор Воронченко, і міністр оборони Степан Полторак, і начальник Генерального штабу Збройних сил України Віктор Муженко. В свою чергу міністр оборони Степан Полторак уточнив, що у гуртожитку обладнані кімнати для неодружених військовослужбовців, а для одружених та тих, хто має дітей, вже закупили 5 квартир. А вже в лютому ключі від омріяного житла отримають і інші військовослужбовці. Будемо боротися за це. Правильно чи? Так точно. Дякую вам. Слава Україні! Героям слава! Президент також поспілкувався з моряками та відзначив, що кімнати зручні, зокрема, обладнані душовою кімнатою. Він також оглянув їдальню поліпшеного типу з новою системою харчування та поцікавився якістю їжі в умовах переходу на нові стандарти. Військові, які до гуртожитку мешкали на кораблях, зазначили, що харчування і проживання комфортне. За результатом ознайомлення з умовами проживання моряків, президент доручив забезпечити усі кімнати мікрохвильовими пічками, які дозволять швидко розігріти та приготувати їжу. Ще однією гарною новиною для моряків було збільшення грошового забезпечення з 1 січня 2019 року. За словами Верховного головнокомандувача, воїн не буде отримувати менше, ніж 10 200 гривень. Грошове забезпечення військових військово-морських сил буде починатися приблизно з 10 300-10 400 гривень, якщо військовослужбовець не несе службу в зоні проведення операції об'єднаних сил, адже там сума виплат значно більша. По молодшим командирам, командирам корабля, заробітна плата буде від 13, 15 та 17 тисяч відповідно. Він також зазначив, що не тільки офіцерам, а й військовим контрактникам, які знімають житло, будуть компенсувати витрати на піднайом. Шестиповерхова будівля гуртожитку розташована на відстані 1 кілометра від практичної гавані Одеси, де проходять службу розміщені в ній військовослужбовці. Гуртожиток розрахований на комфортне проживання близько 300 військовослужбовців військової служби за контрактом у житлових двокімнатних блоках.